Майже 100 працівників Львівського обласного перинатального центру зранку пікетували обладміністрацію. Вони вимагають відбудови лікарні. Півтора року тому її закрили на реконструкцію, але досі робіт не завершили. Міська влада розірвала угоду з попереднім забудовником. Щороку у центрі приймали близько 4 тисяч пологів, кажуть медики. Тепер через прості працівникам платять менше. Губернатор області Олег Синютка обіцяє, цього місяця будівельні роботи знову розпочнуть. Частина грошей на це вже є, але треба ще провести тендер. Відмовки, весь час чогось там бракує. То міняються начальники управління капітального будівництва, то з підрядником якісь проблеми там. Ну, не знаю, правда чи неправда, розірвали чи не розірвали договір з старим підрядником. Мав відбутися тендер. Результатів ми не знаємо. Ось хочемо почути від пана Синютки, чи відбувся цей тендер. Я думаю, що ми в червні місяці отримаємо все-таки погодження Кабінету міністрів і продовжимо тендерну процедуру і розпочнемо роботу по перинатальному центру.